Вітаю вас у Кіногільдії. Сьогодні я розкажу вам про кіногенератор Кіногільдії. Це інструмент, який об'єднує усі ресурси Кіногільдії таким чином, щоб можна було створювати кіно послідовно, етап за етапом, спочатку і до кінця. Для початку покажу, як взагалі створюються кінопроекти. Спочатку у вас є ідея. Ця ідея перетворюється у сценарій. Сценарій знаходить продюсера. Коли вже знайдений продюсер, відбувається збір креативної команди та фандрайзинг, залучення коштів до проєкту. Після цього ми маємо етап виробництва, котрий виробляється відповідно чи продакшн-командою, тобто командою, яку ви самі збираєте, чи сервісними студіями. Тут на вибір, як вам зручніше, відповідно до того етапу, котрий наразі у проєкті. Після цього готовий продукт відправляється на дистрибуцію. Дистрибуція в себе включає фестивальну, яка робить маркетинг та додаткові можливості для вашого проєкту, та ринкову, тобто це її продаж на різноманітні ринки світу. Після чого ми досягаємо фінальної цілі проєкту і повторюється процес. Таким чином відбувається кіновиробництво. А кольором тут визначено синім. Це інструменти, котрі вже зараз є представлені у Кіногільдії, котрі можуть закрити кожне з цих питань. А зеленим – це ті, які є серед партнерів Кіногільдії. І сірі – це те, що більш-менш рандомно. Тож, почнемо спочатку. Якщо у вас є ідея і вам треба створити сценарій, вам треба сценаріст. Для цього ви заходите до Кіногільдії та шукаєте сценариста. Ось таким чином ви можете знайти сценаріста, який спеціалізується саме на тому типі контенту, який вам необхідний. Можете підібрати сценаріста саме в вашому місті, наприклад, там в Харкові, чи в Києві, чи навіть десь в інших містах світу. І коли ви знаходите необхідну вам людину, ви можете зайти на її сторінку і подивитися її контакти, її інформацію різноманітну, зайти на Facebook-сторінку, подивитися на Facebook-посилання таке інше. Продюсер. Точно таким самим чином ми можемо знайти продюсера. Ось тут ми можемо вибрати основну спеціалізацію продюсера, чи можемо також окремо по навичках, якщо нам треба, наприклад, спеціаліст середнього чи високого класу, ось, який також спеціалізується на тому, що нам треба, у необхідному нам місті. Ось, де ми можемо вже детальніше подивитися інформацію про цього спеціаліста, зайти на його IMDb-сторінку, бо дуже важливо знати, що продюсер відзняв. От бачимо досвідчений продюсер, який знаходиться там, де нам треба, і вже, якщо нам сподобалося те, що ми бачимо, можемо з ним спілкуватися, зайти на Facebook-сторінку та продовжити нашу комунікацію. Таким чином ми знаходимо продюсера. Після того, як продюсер знайдений, у нас відразу два етапи. Це етап збору креативної команди та фандрайзингу. Креативна команда – це основна п'ятірка. Це режисер, це сценарист, це оператор, художник-постановник, композитор. Всі ці люди вам будуть необхідні в вашому проєкті на етапі початку фандрайзингу. Це може бути паралельний проєкт, паралельний етап, котрий відбувається паралельно з пошуком варіантів фандрайзингу. Відбувається це таким самим чином, я вже показав. Ця база містить десь 4500 спеціалістів, дуже детально прописана інформація по кожному з них, ви можете спілкуватися з кожним з них напряму, база повністю відкрита та безкоштовна. Переходимо до фандрайзингу. Фандрайзинг собою представляє ось такий ресурс, на якому було зібрано більше за 1000 варіантів фінансування вашого кінопроекту, і зараз я покажу, як це може відбуватися у рамках саме кіногенератора. Наприклад, взагалі, як це працює? Наприклад, вам треба знайти в країні Австрія фінансування на розробку вашого художнього короткометражного фільму. Ось. Як бачимо, на короткометражний фільм не видається, може на повнометражний. Є на повнометражний. Ми знайшли проекти, програми, які фінансують в Австрії виробництво такого типу контенту. Ми можемо зайти та подивитися інформацію, яка нам відома про цей фонд. Далі це можна просто загуглити чи надіслати запит на деталі. Ось, але що, якщо ми хочемо подивитися по всьому світу? Наприклад, ми не прив'язані до країни, ми знаходимося в Україні. Таким чином, ми прибираємо країну, ми виставляємо той етап розробки, котрий нам необхідно, наприклад, виробничий етап, тобто це вже знімальний процес, знову ж таки, художній там повнометражний фільм, і таким чином перед нами база даних з кількох десятків чи сотень варіантів різноманітних фондів. Але кожен фонд, він частіше за все видає гроші лише місцевим командам, місцевим продюсерам. Наприклад, зайдемо в цей фонд в Бельгії, він підтримує
проекти, які відбуваються в Бельгії. Для того, щоб податися на цей фонд, нам треба партнер у Бельгії. Для цього у Кіногільдії створена наступна база даних. Це база даних продюсерів по всьому світу, в якій ми можемо знайти спеціалістів. От, наприклад, 156 продюсерів, котрих ми можемо знайти у Бельгії. Ось так. Це продюсери, їх контакти, їх студії, ми можемо поспілкуватися з кожним з них, і якщо ми приймаємо рішення подаватися на цей фонд, то ми знаходимо серед усієї цієї групи того продюсера, через якого продукції, з якими ми можемо подаватися, та далі пройти до реалізації. Далі ми переходимо до етапу продакшн. Для виробництва кіно ми можемо або скористуватися послугами сервісу, тобто найняти сервісну команду. Для цього ми заходимо у інструмент Ukrainian Media Agency і бачимо тут marketplace всіх пропозицій, ну, великої кількості пропозицій українського ринку. Якщо нам треба під ключ замовити сервіс на створення, наприклад, повнометражного фільму, створення його під ключ, таким чином ми бачимо конкретну пропозицію, ми можемо подивитися, що саме створювала ця команда, можемо подивитися, який буде бюджет, скільки днів необхідно на виробництво і додаткову інформацію про цей проект. Таким чином, чи напряму звернутися до студії, обрати сервіс, який нам необхідно, наприклад, нам треба CGFX, і це студії, які виробляють подібні послуги, можемо зайти до студії і подивитися її портфоліо та опис цієї студії вже в деталях та мінімальний бюджет, з яким до неї можна підходити. Чи другий варіант, ми можемо зібрати команду самостійно. Для цього у нас існує спеціальний автоматичний калькулятор, котрий дозволяє швидко порахувати бюджет нашого проекту. Тут ми можемо вписати, скільки буде часу йти наш контент, наприклад, 90 хвилин, скільки хвилин в день ми будемо знімати, хай буде 3 хвилини. Це, відповідно, автоматично нам прорахує кількість змін, кількість підготовчих змін та кількість постпродакшн. А далі ми обираємо, який нам треба сценарист, бачимо його орієнтовний гонорар. Ми обираємо продюсера, відразу бачимо, скільки буде він зайнятий на ділянці. Ми вибираємо собі, хто у нас буде проводити кастинг, скільки нам це все буде коштувати. Вибираємо локацію, в якій, наприклад, все відбувається в домі, або у нас буде дві локації, тож тоді ми можемо в домі і ще трошки познімаємо в студії. Таким чином це нам дозволяє досить швидко орієнтуватися. Там 10 змін в домі, 20 змін у студії, і це нам дає розуміння. Актори. Ми обираємо там експертного рівня акторів, ми обираємо епізоду, ми виставляємо, скільки буде акторів відповідно до сценарію і таке інше. Також ми визначаємо, які в нас мають бути спеціалісти відповідно до того, хто і як буде працювати, когось нам треба, когось нам не треба. Там, наприклад, можна пройти проект без великої команди освітлювача, якщо ми знімаємо більш на локаціях, і таке інше. Тут обираємо кількість спеціалістів. А звідки беруться ця інформація? Інформація у нас дістається з таблиці середніх рейтів Кіногільдії. Ця таблиця була створена наступним чином. У Кіногільдії було опитано більш за 2000 спеціалістів. Кожного було задане питання, скільки конкретно ви заробляєте, якщо ви спеціаліст, або ви виплачуєте, якщо ви продюсер, відповідно іншим спеціалістам, відповідно до їх класу, до їх, їх рейти на день, на місяць, на годину. Уся інформація була зібрана воєдино, і кожного року вона оновлюється. І таким чином ми знаємо, що якщо нам відповідно до нашого плану необхідний оператора класу професіонал, тут ми бачимо $240, а також ми можемо побачити це ось тут. Обрав собі клас оператор, і бачимо, що $240 на один знімальний день буде коштувати у середньому оператор рівня сеньор. Це людина з 6000 годин досвіду, це людина, яка зняла біля 6-10 повнометражних фільмів чи декілька десятків короткометражних фільмів, тобто нам вже є що про нього дізнатися. От, чи на місяць він буде коштувати таку суму, чи на годину таку, тут вже відповідно до вашого калькуляції. От, далі розставляються всі необхідні цифри, тут можна обрати, на яку техніку буде проводити знімальний процес, тут обираємо, як ми кого годуємо, як ми кого катаємо, ну і всі інші дані, вся інформація сумується тут. Автоматично додається 20% резерв, це ваш резервний фонд на випадок будь-яких неприємностей, та податок 5%, таким чином ви бачите фінальну цифру, котра вам буде необхідна. Якщо цю сміту вам треба показати партнеру на англійській мові, вона перекладається на англійською, і все, ми бачимо тут англійську мову. Таким чином, раз, і
цей проект спокійненько собі завантажується у форматі PDF і може бути надісланий нашому партнеру, в якому він вже подивиться усі поля і скаже: ага, ось це я можу зробити дешевше, ось це в мене вже є, ось це у вас дуже добре, і таким чином він надасть зворотній зв'язок, і ви оптимізуєте ваш проект. І таким чином, коли наш проект вже реалізований, ми доходимо до етапу дистрибуції. От, на дистрибуції ми, відповідно, подаємося на фестивалі та на ринкові інструменти. У нас є партнери серед компаній, які цим займаються. І також у цій же базі у нас є спеціальна база селів, десь на 500 людей. Це люди, які займаються продажем контенту по всьому світу. І вони зможуть ваш фільм запропонувати до відповідних кінотеатрів та мереж. Ну, все, ми отримаємо результат і досягаємо нашої фінальної мети. Фільм готовий. Дякую.